Теплі дні серед лютих морозів – це перш за все небезпека. Небезпека для тих, хто не уявляє свого життя без криги. Мова йде про зимових рибалок. Рибалок, які фанатіють від свого хобі та готові заради нього ризикувати власним життям. Зимні рибалки я живу з дитинства. Позавчора 60 окуней було. Ну, це адреналін, це... Ну, я не знаю, як передати. Заради удовольствия. Ну, риба не интересует. Даже если ничего не поймал, отдыхаешь и просто расслабляешься. В гармонии с природой. Вже кілька днів поспіль, в день, стовпчики термометрів підіймаються суттєво вище нуля. Та це аж ніяк не лякає любителів зимової риболовлі. Заплави річок, канали та озерця, які скувала крига, знову перетворилися на зону ризику. А рибалки навіть не замислюються про небезпеку. Від улюбленої справи, звісно ж, не відмовляються і день за днем продовжують виходити на кригу. Провалюватися либо від жадності, либо від глупості. Скептиків серед любителів екстремального хобі знайти важко, а от у Державній службі з надзвичайних ситуацій кажуть, зимова рибалка небезпечна не лише тим, що можна провалитися під лід. Дуже часто під час плюсової температури шматки криги відриваються від прибережної зони, і тоді у полон потрапляє десятки рибалок. Схожа ситуація сталася у Дніпропетровській області. На території Курилівського котловану, як завжди, сотні рибалок. Деякі екстремали навіть намети розгорнули посеред замерзлого водоймища. Рибалять без перестану і, звісно, не зважають на плюсову температуру. Через суттєве потепління величезна брила відірвалася від берега. На крижині розміром ледь не з футбольне поле застрягли півсотні рибалок. Вийти на берег без сторонньої допомоги зась довелося викликати рятувальників. Добре, що це не річка, тож витягли бідолах за допомогою мотузок і драбин. А от загальна статистика по Україні свідчить, що щасливий фінал буває не завжди. Через екстремальне хобі гинуть десятки людей. Лише за офіційними даними, упродовж грудня на льоду загинула 21 людина. За два тижні цього року трагічні випадки вже зафіксовані на Запоріжжі. А за час останнього потепління врятували понад 30 чоловік. Нежелательно на льоду виходити сейчас. Ну, как бы рыбакам это как бы не укажеш, ну, как отгоняем бывает и предупреждаем, но все равно, понимаете, бывает за такое маленькая рыбка, как бы люди теряют жизнь. Самі ж рибалки налаштовані оптимістичніше, задоволені. Кажуть, риба клює, тож все гаразд. Вон клює же, що витягує. Ой, спасибо. Не нехтують зимовим задоволенням і столичні рибалки. Навіть попри те, що у Києві вже майже тиждень плюсова температура, виходять на Дніпро. Улов демонструють залюбки. Да, не густо. Не густо, ні. Ну, я мелочі не беру. Кілька рибин – це другорядна мета. Рибалки кажуть, головне – це задоволення. І відмовитись від нього чоловіки не зможуть навіть після падіння під кригу. Один раз прийшлося вигребати. Іспугались? А чого я спугався? Витащили мене, дають все. Невже небезпечне хобі вартує найдорожчого – здоров'я чи навіть життя? Виявляється так. Психологи пояснюють це дуже просто. Кажуть, люди, які виходять на кригу при плюсовій температурі, залежні. А залежність, в певній мірі, це хвороба. Це можна прямо віднести до певного психологічного, не психіатричного, психологічного розладу звичок і потягів. Бо немотивоване, непояснюване звернення, повернення до того вчинку, який міг бути закінчений трагічно, це вже виходить за межі певної норми збереження свого життя. Коли це повторюється два рази і більше, то такі особи обов'язково повинні потрапляти в коло зору реабілітаційного психолога. Так само, як ігроманія, яку неможливо пояснити, ловіння на кризі, риби. Не вистачає риби, не вистачає чогось іншого. Людина не може це пояснити. І безсумнівно для людини це небезпечно.